сьогодні немає затвердженого доказу про спільну діяльність між Нацполіцією і ДФС. Відповідно, ця процедура сьогодні проводиться. Спільний наказ про втілення в життя зупинки транспортних засобів Нацполіцією і предоставлення інформації до митних органів. Так от, ця процедура поки ще оформлюється. Сказали нам, що вона буде оформлюватися близько 10 днів, а це 10, чи 12, чи 15, це ще не зрозуміло. Вже в разі зупинки 10-й пункт буде працювати, і поліція має право зупиняти та перевіряти документи, але притягувати поки до відповідальності і співпрацювати із митною службою ще немає такого прямого наказу. Так відповідно, ми ще їздимо, ми чекаємо засідання Верховної Ради, там, де нові народні депутати будуть голосувати за подання закону, як невідкладний президентом України, і будемо очікувати розробки нового закону. Володимир Лук, заступник начальника управління протидії митним правопорушенням та міжнародній взаємодії, говорить, закон виконувати готові. До вступу в силу закону були проведені заняття з особовим складом митниці щодо змін до норм Митного кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення. На 100% ми готові виконувати положення закону, зміни до законодавства. Цей закон він носить зміни лише за відповідальністю людей. Механізми співпраці залишаються такими, як вони і були. Тобто є положення в Митному кодексі, які зобов'язують нас інформувати, надавати інформацію співробітникам патрульної поліції. Так само є і положення в законодавстві, що регулює діяльність патрульної поліції щодо обміну інформацією з митницею. Тобто, ґрунтуючись на цих положеннях, ми їм будемо взаємодіяти з ними. Володимир Лук додає, що відсьогодні також вступають в дію зміни положень Кодексу України про адміністративні правопорушення, який надає можливість як одну з підстав зупинки транспортних засобів, це перевірка законності знаходження його на території України. Тобто співробітники патрульної поліції мають право зупиняти такі транспортні засоби. У них також з'явилася можливість притягнення осіб до адміністративної відповідальності за керування та використання транспортного засобу, ввезеного з порушенням митного законодавства.